Рефері наступної пари Руслан Соколов. Перший Михайлюк, другий Новікова, третій Журда, четвертий Дзяневич, п'ятий Сахабутдінов. На ринг запрошується 19-та пара вагова категорія до 69 кілограмів. Червоникот Дмитро Куля, Україна. Сикут Андрій Агеєв, Україна. У червоному куті рингового Дмитро Куля, Україна, представляє місто Львів. Майстер спорту України. Боксом займається 9 років. Призер чемпіонату України. Тренується під керівництвом Джумана.
Синьому куті Ренго Андрій Агеєв, Україна. Представляє місто Кременчук. Майстер спорту України. Боксом займається 10 років. Провів 110 боїв, з них переміг у 100. Фіналіст чемпіонату України він був серед чоловіків віком до 22 років. Переможець українського турніру в місті Запоріжжя 2019 року. Тренується під керівництвом Андрія Агеєва. Поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає боксер синього кута Андрій Агеєв, Україна. Будь ласка, всім нагадуємо спортсменам.